Припинок. Станція метро Пушкінське. Канцавы припиночный пункт. Наступний припинок Матусевича. Побажаныя пассажиры. Троллейбус рухается по маршруте номер 10Д. Наступний припинок Матусевича. Осторожно, двери зачиняются. Вас вітає открытое акционерное товариство «Троллейбусный парк номер 4». Жадаем вам приємної поездки. Припинок Матусевича. Наступний припинок Альшевского. Наступний припинок Альшевского. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Альшевского. Наступний припинок Чигладзе. Наступний припинок Чигладзе. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Чигладзе. Наступний припинок Другое кольцо. Наступний припинок Другое кольцо. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Другое кольцо. Наступний припинок Футбольний манеж. Наступний припинок Футбольний манеж. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Футбольний манеж. Наступний припинок Крупці. Наступний припинок Крупці. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Крупці. Наступний припинок Веселковое. Наступний припинок Веселковое. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Веселковое. Наступний припинок Університет фізкультури. Наступний припинок Університет фізкультури. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Університет фізкультури. Наступний припинок Мінськ-арена. Наступний припинок Мінськ-арена. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Мінськ-арена. Наступний припинок Поселок Пионерский. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Поселок Пионерский. Наступний припинок Нарочанская. Наступний припинок Нарочанская. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Нарочанская. Наступний припинок Диспетчерская станция Вяснянка. Концевый припиночный пункт. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Диспетчерская станция Вяснянка. Концевый припиночный пункт. Калі ласка, пакіньте транспортный срод.